Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Сьогодні у Рівному на вулиці Віденській, 35А, вбили чоловіка. Його застрелили із пістолета у під'їзді багатоповерхівки. Його особу наразі встановлюють. На вигляд загиблому близько 40 років. Також правоохоронці знайшли поруч із тілом пістолет із глушником та 8 відстріляних гільз. На даний час на місці події працює криміналістична лабораторія. Проводиться огляд детальний. І оперативні працівники встановлюють особу трупа. Відомо те, що труп вже знаходиться тривалий час, близько 2 годин, так як вже були видні трупні п'ятна. Міський відділ поліції перевіряла військова прокуратура та співробітники головного управління Нацполіції. Із самого ранку проводилися допити слідчих, а в деяких кабінетах здійснювалися обшуки. Усі дії відбувалися на підставі ухвали суду у рамках кримінального провадження. Подейкують, що перевіряють слідчих, які були задіяні в одному із бурштинових кримінальних проваджень, які розслідувалося ще на початку року. Начальник Нацполіції в області сказав, незалежно від посади чи відомства, перед законом усі рівні. Головне – невідворотність покарання. У прес-службі повідомили, результати проведених обшуків громадськості будуть відомі згодом. Тим часом у самому епіцентрі бурштинової лихоманки Сарненський район Клесів масові заворушення. За офіційною інформацією поліції, вчора біля урочища Азалія працівників оперативного штабу оточило понад 200 чоловік у масках та з палицями в руках. Вони вимагали покинути північні райони області, в іншому разі погрожували вдатися до радикальних дій. Чоловіки у масках трощили службове авто правоохоронців, а кілька осіб закликали спалити автівку. Натовп вдалося розігнати після прибуття допомоги. Пальну зброю та засоби фізичного впливу працівники поліції не застосовували. За фактом масових заворушень відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 294 Кримінального кодексу України. За ці діяння передбачено відповідальність до 8 років позбавлення волі. Окрім того, близько 3-ї години у селі Тине Сарненського району майже 50 осіб у балаклавах і камуфльованому одязі, озброєні дерев'яними битами, камінням, палицями, заблокували дорогу та чинили опір працівникам правоохоронних органів. Правоохоронцям вдалося доставити у райвідділ 25-річного провокатора, який намагався завдати тілесних ушкоджень одному із спецпризначенців. Його опитали, наразі правоохоронці встановлюють усі деталі обставин цієї події. На Рівненщині електрик загинув від ураження струмом у 10 тисяч вольт. Трагедія трапилася під час виконання ним професійних обов'язків ще цього літа. Валерій Бабак лагодив мережу, де диспетчер нібито не вимкнув струму. Розслідування факту смерті електрика досі триває. Втім, рідні загиблого стверджують, винним у трагедії хочуть зробити самого постраждалого. Усе через мільйонні штрафи в держказну та сотні тисяч гривень компенсації родині чоловіка. Нещастя із електриком сталося, коли він лагодив обірвані після негоди електромережі. Валерій намагався перевести струм з однієї лінії на іншу. Поруч був керівник Березнівського РЕМу, пригадує брат загиблого. Потрібно було перевести перемикання кільцевого роз'єднувача. Брат знаходився безпосередньо на перемиканні, а начальник дільниці, невідомо, машина стояла тут. Після того, як не відключивши лінію, диспетчер, подавши команду, що лінія відключена, він відключив, в нього тут вже на місці вдарило електричною дугою. Сила електротравми – 10 тисяч вольт. Вижити у Валерія шансів не було. Усе свідчило про те, що трагедія сталася через чиєсь недбальство. Але вже під час допитів головний свідок нещасного випадку почав свідчити дивні факти. За словами начальника, який був там безпосередньо з ним, він був як свідок, що він ще добіг і впав перед автомобілем, стукнувся головою. Сказав, що він стукнувся об крило, але залежав взагалі головою біля бампера. Були руки прижаті до себе. Були на сорочці нього були сліди таких зеленої трави, що якби то хтось тягнув його. У поліції свідчення керівника РЕМу не розголошують, втім не заперечують, що таку версію перевіряють. За результатами цієї судомедичної експертизи було встановлено, чи були будь-які інші тілесні ушкодження на вказаній особі і чи знаходяться вони в причинному зв'язку з смертю. Поки у правоохоронців триває розслідування, каже брат загиблого Микола Бабак, керівництво Рівнеобленерго намагається винним у смерті Валерія зробити його самого. Головний аргумент – ніби загиблий не перевірив, чи відключив мережу диспетчер та не використовував засобів захисту. Вони зробили так, що в диспетчерській показало, що відключило,
Тобто індикація, а насправді не відключила. А таке буває? Ні. 14 липня проводив, ну, тобто на цьому ж самому роз'єднувачу мій же брат проводив перемикання, все було добре. За дивним збігом обставин, розповідає Микола, після смерті Валерія в Березнівській МРЕМ приїжджала служба релейного захисту. Саме через її втручання комісія із розслідування нещасного випадку могла зробити неправильний висновок, переконані рідні загиблого. У Рівнеобленерго кажуть, служба релейного захисту працювала за ініціативою самої комісії. Комісія Держпраці ініціювала проведення технічної експертизи, і що включала такі напрямки, як перевірка роботи апаратури телесигналізації, телемеханіки, що вимикає, вмикає лінію, і перевірка роботи релейного захисту, перевірка роботи автоматів. І ця технічна експертиза, вона проводилась комісією із залученням експертів і служб, що відповідають за ці напрямки. Висновки були зроблені в присутності комісії. Підкажіть, будь ласка, Власенко Василь зараз працює начальником? А хто ви зараз начальник? Ну, тільки призначили його. Пастух Сергій Олегович. Не працює тут більше і диспетчер, який чергував у день трагедії. 17 числа. А скажіть, а ви знаєте, за що його було звільнено? Чи він звільнився сам? Я ніякий коментувати нічого не буду. На даний я час. Будь ласка, вибачте. Печер звільнився за власним бажанням, і керівник РЕМ звільнився за згодою сторін. Чи є вона колишнього керівника РЕМу та чергового диспетчера у смерті електрика, ще належить встановити експертам. Згідно чинного законодавства, відповідальність може бути сувора – до 8 років позбавлення волі. А тим часом рідні загиблого, висновкою комісії, яка розслідувала смерть електрика, планують оскаржувати у столиці. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.